Тема військовополонених мала різне ставлення в різних країнах та епохах. Зокрема, під час Другої світової війни Радянський Союз карав всіх тих, хто повернувся з полону. З іншого боку, в усьому цивілізованому світі вшанування військовополонених є важливим елементом історичної пам'яті. Такі меморіали є в Англії, Фінляндії, Малайзії, Франції. Тож, відкриваючи цю інсталяцію, ми також проводимо межу між нами та окупантами. Ми вшановуємо своїх героїв. Хотілося подякувати всім майстрам, які долучилися до створення цієї скульптури. Зокрема, Наталії Башкатової, Семененко Анастасії, Петришин Денис, Ярощук Валентина, Дрига Дарина, Ян Пецфалько та бетонна майстерня Твердо, а також команді арт-платформи, які сприяли цьому процесу. Скульптура символізує віру та незламність героїв, які знаходяться в полоні, але також покликана показати їх рідним, що світ та Україна бачать ці страждання, співпереживає та докладає усіх зусиль для того, щоб повернути їх кохану людину додому. Ми підкреслюємо те, що ця інсталяція на Софіївській площі буде стояти до того, поки останній полонений не вийде з полону. Отак. Отак були мої руки в кайданках. В таких мотузках, в скотчі. Мої руки були дуже часто тут або за спиною. І тільки зараз, вже майже рік пройшов після обміну, моя спина почала знову, як це, природньо ставати прямою. Ми мусимо пам'ятати, що ми є вільні люди. І ті, хто в полоні, і ті, хто тут на площі, і вся країна. Тримайте спину рівно. Я хотіла би подякувати медикам Маріуполя, Азовсталі, Іван Демків, де ти? Тут є легендарний Іван Демків. Вони всі побігли, я хотіла вам всіх їх показати, але вони чомусь не хочуть прийти. Просто дуже багато медиків ще в полоні. Всі говорять про Азов, який я дуже люблю. Але я хотіла би звернути вашу увагу на проблему медиків, які ще є в полоні і ще потребують обміну. Навіть не обміну, їх мусять просто відпустити по всім законам. Отам наш ворог, і він жодних законів не знає. Будь ласка, не забувайте про тих, хто в полоні. Допомагайте їх сім'ям. Пильнуйте своє сумління. Бо наша сила в правді. Якщо ми будемо брехати самі собі, ми програємо. Ви розумієте, про що я? Це дуже боляче. Ті, хто не був в полоні, хто не прийшов в катування, не можуть уявити собі, що це є. Це просто неможливо. Але це можна пройти і можна відродитись. Так само і Україна. Переможе і відродиться. І я дякую всім, хто сприяє обміну і займається цим. Дякую. І хочу попросити вас згадати хвилиною мовчання всіх загиблих в Маріуполі, на всіх окупованих територіях і на всій цій війні, котра триває 9 років? Ні, 300 років. Прошу вас. Дякую вам. Слава Україні!